Нова зброя для поліцейських. Сергій Князєв презентував нове озброєння для копів – пістолет-кулемет МП-5 німецького виробництва. Він зазначив, що кожен наряд поліції буде забезпечений новою зброєю. Її вже використовують в Австрії, Німеччині, Франції, США та Канаді. Кулемети нового зразка мають низку переваг над радянськими. Він має меншу пробивну та вбивчу здатність, а забійна сила кулі сягає близько 300-400 метрів. Вага цього пістолета – близько 3 кілограмів. Начальник відділу озброєння Департаменту управління майном Нацполіції Максим Мовчан зауважив, що ця зброя пройшла повний комплекс випробувань та підконтрольну експлуатацію. Спочатку її отримують підрозділи патрульної поліції, поліція особливого призначення, які несуть службу на вулицях міста. Дуже легко, компактний, можливо його використання і в службовому автомобілі, і пішими нарядами. Знову ж таки, оснащений планками для встановлення як додаткового обладнання, так і прицільних пристроїв, які також допомагають влучно, прицільно вести вогонь.